Следство шукає відавочцю дорожнього здарення, у яким загинули два чоловіки. Раніцей 22 снежня на Мінській шаші у Могильові відбулося сутикнення автомобіля BMW і Mazda. У виніку ДТЗ керуюся і пасажир БМВ загинули. Слідство просить відавочців аварії потелефонувати у дежурну частку Слідчого комітету Республіки Білорусь по Могилевській області по телефоні 23 05 20 або у дежурну частку ДАІ 48 44 44 46 44 44. Податковики у ході перевірки конфіскували у Могильові 889 одинок натуральних футрів і інших виробів з футра на суму звише 8 мільярдів. Комерційна організація з Мінська, яка зладила розпродаж, не змогла підтвердити поступлення товару предугледженими законодавством документами. За порушення порядку реалізації товару організація притягнута економічним судом до адміністраційної відповідальності з конфіскації товару. Державтоінспекція закликає керуюцю пішоходу повисити уважливість по причині складаних умов надвор'я, тримати дистанцію, улічувати стан проїзної частки, не перевищати хуткість. Каб не перешкоджать громадскому транспорту и снегопробиральной технике, автоматрам треба не покидать машины на краю дороги и выполнять правила парковки. Баскетболісти Борисфена впевнено перемогли Рубон. 20 студеня у спортивному комплексі «Олімпієць» відбулася чергова зустріча у рамках чемпіонату Білорусі по баскетболі. Зустріча завершилася з ліком 84-71.